Цього тижня 14-річна дівчина потрапила у лікарню із численними саднами, переламами та забоями просто із шахти ліфта. За словами очевидців, дівчину затиснуло дверима підйомника, який вже рушав угору. Ліфт почав рухатись, школярка застрягла, врешті впала у ліфтову шахту. Із місця події на вулиці Дементьєва дівчину відвезли у відділення інтенсивної терапії дитячої обласної лікарні на Космічній. За словами лікарів, за три дні після події пацієнтка все ще у стабільно важкому стані. Усі операції пройшли успішно, є позитивні зрушення. Ребенок в сознании, она общается с врачами, общается с родственниками. Все переломы, которые у нее были на сегодняшний день консолидированы, полностью наложены металлоконструкции там, где необходимо, то есть хирургическую часть на сегодняшний день основную мы закончили. И ранний послеоперационный период протекает без особенностей, без осложнений, достаточно благоприятно. Стараемся создать максимально комфортные условия и психологические для ребенка.